Кто-нибудь знает, когда у нас закончится СВО? Настроены на то, чтобы этот конфликт завершить как можно быстрее и мирными средствами. Вот с этим надо кончать, с этим бардаком. Никто не может ответить на вопрос, почему же эта война началась. Что будет дальше? Кто-нибудь знает, когда у нас закончится СВО? Или, может быть, кто-нибудь из вас знает, кто это может остановить? Может, повоевали и хватит? Черный брат сейчас на СВО. И тут на днях у него женился сын. Женился без него, потому что в отпуск его не отпускают. У меня бывший муж на СВО. Вы скажете, он же бывший, что ты за него переживаешь? А у нас сын, ему 14 лет. Ему нужен отец. Живой, понимаете? У меня два одногруппника на СВО. Я с ними жила в общаге 5 лет, и мы ели с одной сковороды. И они мне как родные. Один из них погиб. У нас в башкирских селах и деревнях не осталось уже мужиков. Половина из них на СВО, половина на вахте, а часть пересажали после баймакских событий. Зазвичай всі експертні думки лунають виключно на кухнях російських домогосподарок, але давайте з них ми цей ефір з вами розпочнемо. Сьогоднішній ефір ми присвятимо, коли закінчиться СВО і куди йдуть російські гроші. І ви не повірите, але ці два питання, вони тісно пов'язані одне з одним. І чому я вирішила розпочати саме з цього відео? Тому що цим питанням, коли закінчиться СВО, а ще це питання звучить як «А для чого взагалі розпочалася війна?», воно доволі актуальне і обговорюється, як з'ясувалося, не тільки на кухнях російських домогосподарок, а ще на ефірах політичних ток-шоу. Ніхто не може відповісти на вопрос, чому ж ця війна почалася. Причому не студенти, не преподаватели. Ну і от уже скільки от розказують. А ми говоримо в розговорах о головному. Говоримо? Говоримо? Знаєте, воно виходить так, що, дивіться, ми можемо зараз описати аудиторію, яка дивиться ефіри Соловйова, Скабєєва, «Місто встречі» і так далі, і т.д., і т.п. Аудиторія студентів і викладачів студентів не дивляться ці ток-шоу. Залишається виключно, значить, старше покоління. Ну і оскільки ця домогосподиня, та, яка, з якою ми розпочали з вами ефір, теж не розуміє, коли закінчиться СВО, а воно, за словами цих пропагандистів, не закінчиться ніколи, ну тому що не можуть бути досягнуті цілі, які не сформовані до кінця. Значить, аудиторія, яка залишається, це виключно люди пенсійного віку, які ще й досі дивляться ці пропагандистські шоу і, відповідно, надихаються Володимиром Соловйовим. Може, вони навіть влюблені в Володимира Соловйова. А тому, що він їм напоминає, кого? Правильно. Стільки разів. Да. Я говорю, як є на самом деле. І от цей момент ключовий. Ну, давайте тоді хоча б методички, що ли, випустимо. Давайте я щось напишу, там, може бути, у мене вийде. Та що писати, свої віддайте. Ви ж ними вже все одно не пользуєтесь, ви ж вже вивчили все. Сьогодні не повинні упустити молодь. Вот это главное, потому что мы сегодня отвоюем, мы победим. А дальше страну строить и возвеличивать именно им, им, молодым. Наше поколение уже где-то вот оно вот. Но от этого никуда не денешься. Це говорять ті, у кого 72-річний тиран 20 років править країною. Знаєте, в чому проблема стариков при власті? Тому що їм все одно, що буде після них. И Гурулёву в том числе абсолютно все равно. Ему главное, чтобы стакан вовремя был полон. И не наполовину, а целый. И все, больше его не цікавить ничего. Что будет после него, взагалі не его проблема. Потому что у всех у них есть дети. И все эти дети имеют або европейский паспорт, або навчання в Европе, або якийсь собі, знаете, будиночок за кордоном, який вони встигли купити до того, як оголосили санкції. Тому навряд чи вони сильно дуже переживають, що буде на території Росії після того, як вони закінчаться. Тому що інакше в мене немає пояснень, для чого Путіну війна і для чого ці всі граньоні стакани його підтримують. Я к чому-то річ веду. Ще раз повторю, сьогодні від кожного залежить перемога. Кожен має осознавати і кожен має донести. Кожен не має бути рівнодушним. Кожен має внести свій вклад і йти вперед. Побідемо тоді. Я непопулярную вещь скажу. А еще обществу надо посылать четкие, ясные сигналы. Да.
Общество должно понимать, что происходит. Если против боевого генерала возбуждаются уголовные дела, и непонятно, виновен, невиновен, почему он там, где он там, хищение, не хищение. А вдруг люди, которые хвостом виляли с такой скоростью, что не поймешь, человек это или малек с хвостом. То за границей, то там, то сям, то жертва пропаганды. И вдруг возвращается и опять любовь, то возникает вопрос. Вы, ну скажите, тогда от общества чего хотите? Сигналы какие? Значит, с верхов спустили новую методичку. Новая методичка полягает в том, что у Путина, конечно, очень развито, знаете, чутье внутренней небезопасности, тому він пересажав всіх, до кого міг дотягнутися, звинувачуючи їх у тому, що вони крали. Потім зрозумів, що красти – це на Росії не такий великий гріх, а значить їх можна випустити. В принципі, якщо вони не покушались на Путіна, то це не такий великий гріх, все інше, що вони робили. Замінити їх немає ким, відповідно, їх треба випускати. Ця методичка абсолютно зрозуміла, в тому числі і зі слів самого Соловйова. Ну, дивіться, якщо Соловйов вважає, що садить їх немає за що, то у Z-воєнкора Максима Калашнікова є таке питання. Хочу обратить внимание господ Белоусова и Герасимова. Наведите, наконец, порядок в учете личного состава. Мы встретили вас в соседнем селе ребят, кто здесь воюет. Так вот, да, как нам сказал, нам рассказали, Нивы за свой счет, вот сейчас они у Юры Ткачева, говорят, нельзя ли помочь, попросили с теплым бельем, теплыми носками, холода наступает. Ну, спросили, а где начальник тыла? Вот так вот наблюдается. Они так горько усмехнулись, сказали, в тылу. Ну, больше сказать не могу, снимать тоже не мог, вот, но хочу показать, да. И особая история, мы же, один из ребят, он с Донбасса, он воевал в Донбассе, его прикомандировали сюда. Так вот, бардак такой, что он там попал, в самовольно оставившейся части, в Сочи, и его требуют туда, если он отсюда уедет, он здесь станет самовольно оставившимся вот, тем самым Сочом. Ну, понимаете, какой беспорядок творится на этой войне? Не наложены элементарные вещи, даже не Чечня, не первая, не вторая, понимаете? Так что, еще раз говорю, господа Герасимов и Белоусов, вот, вот с этим надо кончать, с этим бардаком. Ну как же с бардаком кончишь, если бардак – это основа, на ней все держится. Перший слой, знаете, эти сваи, які забивають перед тим, як покласти фундамент, це корупція на території Росії. А чим заливають – це бардак. І от воно, в принципі, ця конструкція може існувати тільки в такому вигляді, не інакше. Тому що якщо залити сразу бардак, а потім поставити сваї, воно все може розтектися, розумієте? Тому це основополагаюча конструкція, яка тримає Росію в цілісності і сохранності. Я от про що подумала, може Абтіалаудінова перевели на тилову должність тоді? Тому що якось давно його не чути було, давно не видно. Лапті, що ви там, як ви там, де ви там, хочете запитати? Тому що ще нещодавно Лапті розказували про те, що він прям... На передовой передовых всех. Впереди планеты все. Короче, что він спочатку йде він, а потім всі його бойцы за ним позаду йдуть. Я же тоже постоянно в информационном поле нахожусь, я вижу, где пишут Апти, там, ну, Апти Алаудинов вынужден бежать из Курска, Апти Алаудинов бросил своих бойцов и сбежал там, ну, да, и мы понимаем. Апти Алаудинов зашел сюда, и за эти полтора месяца я ни разу отсюда никуда не выезжал. Я ни разу не ночевал далеко от своей передовой, от своих ребят. Для тех, кто скучает, думает, куда же я делся. Вот, нахожусь в Москве. Вот с нашим абхазским братом. А я, ну, це, конечно, дуже гарні новини для України. Значить, получається, що передова вже в Москві. Я так розумію, що вже настільки передова підідвинулась до стін Кремля. Ну, а інакше я не можу пояснити, що Апті Алаудінов робить в Москві. Я думаю, що і сам Апті цього пояснити не може. Та й таке, можливо, він поїхав спеціально до тилових криз от этих, спитати, чому немає забезпечення, чому у бойцов нема теплих носочків, теплих трусочків, тому що мальчик в трусиках мерзне без теплого нижнього белья. І саме цим його треба забезпечувати. Тому що вони, на відміну від Путіна, не можуть, ізвініть, сходити в ЦКБ і перевірити своє здоров'я. Врачі ЦКБ, де я прохожу обследування всякі регулярні, теж рекомендують робити прививку іменно отечественним препаратом.
носіть теплі носочки і теплі трусочки. Теж рекомендують ті, хто працюють в ЦКБ. Ну, на жаль, у самогубців немає такої можливості, щоб послідувати приміру президента і сходити перевіритися, все ли у них в порядку з головою, якщо вони приїхали до України воювати. А от куди у них є можливість сходити, так це в дуже увлекательний, прекрасний, неймовірний. Самі дивіться. Ну вот я вышла на улицу. Здесь у нас центральная... Сейчас, подожди, Юр, я кружочек записываю. Здесь у нас вот сбоку вход. И у нас гости из Красноярска. Вот такой объект. Такая крутая-крутая палатка. Здесь вы можете получить хорошую консультацию по службе на СВО. Поэтому приглашаю всех. Это интересно. Перепрошую, не стрималась. Это увлекательный был аттракцион. Это очень интересно. Увлекательно, путешествие. Больше времени проведете на природе. Будет возможность, как в старые добрые времена, знаете, пожить в палатках, пораспалювати багаття біля тих палаток, погрітися біля того багаття, як в турпоході. Тільки зі зброєю постійно щось вибухає над головою. Це познавательно, це про то даже, щоб навчитися, наприклад, плести сети. Я тільки що це спробувала. Тому приходіть обов'язково. Це мероприятие, огромне мероприятие. Воно для вас. Мероприятие, огромне мероприятие, це для вас. Для вас мероприятие. Помните, Гурульов казав, що дупля ніхто не грибе, а для чого СВО? Мені здається, вона із-за тієї ж когорти. Прекрасне, інформаційне, всеоб'ємлюще мероприятие. Просто загляденье, заслушаєшся, приходите, всі. Та правда, за цей кружочок, який вона записала в Телеграмі і виклала, там її в коментарях потім прилетіло за це мероприятие, але вона чомусь коментарі потім закрила, тому що каже, мероприятие їй не подобаються. Ну і от я говорила про те, що будемо говорити з вами про гроші і про СВО. Питання, коли закінчиться СВО, розглянули. Чому гроші – це те, що тісно пов'язано з СВО? Тому що всі гроші йдуть на СВО. Тут, знаєте, інших думок не буде. А що би за ці гроші можна було би зробити на території Росії? От тут один блогер вирішив поділитися думками. На один місяць війни з Україною денег, а іменно на балістичні ракети, танки, автомати, зарплати воєнослужащих, виплати сім'ям погибших, вот этих денег тратится примерно столько же, сколько стоила бы чотирьохполосная высокоскоростная трасса из Москвы в Архангельск. А если не воровать, то вообще в разы больше еще. За год войны денег бы хватило, сэкономленных денег, на то, чтобы обеспечить дорогами почти всю Россию. За второй год войны сэкономленных денег хватило бы, чтобы восстановить все школы и детские сады и отремонтировать их. Третьего года войны хватило бы на все больницы и поликлиники, чтобы исправить те вопиющие последствия оптимизации, которые наша власть нам навязала. Друзья, понятно, что этих денег уже не вернешь, но нужно хотя бы прекратить тратить деньги в нікуди на те, щоб убивати друг друга. Я навіть перебивати його не стала, тому що ну, було цікаво, правда, що могла би мати Росія, якби в неї при владі не сидів Путін, якого, як каже Памфілова, зачем вибирати, якщо Росія хоче стабільності? Навіть в передвіччі президентських виборів спорили, обсуждали, зачем вообще вибори проводити? Таке відчуття, що вона бігла до Путіна, що їй сказали, що зустрічі не буде, вона пішла вже, а потім їй сказали, вернись срочно, ми вже камеру поставили, треба кілька хвилин зняти. І вона бігла по всьому Кремлю. Такої ситуації. Є повод власті відмовитися зараз від цього. Проще працювати буде. І коли особливо вот, я спілкувалася з людьми, де були найтяжчі умови, і вдруг таке розуміння пройшло, що наоборот, іменно в такій ситуації, коли на країну обрушилось много визовів, да, ми преодолюємо все місце. Обрушилось много визовів? Да ви самі їх повизивали-то, ці визови. Трубку положите, трубку полож. Сами повызванивали, все повызывали, а теперь рассказывают про то, что на страну обрушилось много вызовов. С
выборы очень важны, потому что люди хотят иметь на всех уровнях очень ответственную, предсказуемую, понятную власть. Вот им... Ну а поскольку такой нет, тогда вы и остаетесь. Именно поэтому явка была у нас самая высокая на тех и на других выборах. То есть вот чем сложнее, тем стабильнее должна быть власть. Чем сложнее, тем лучше. Тем стабильнее должно быть. Чем сложнее, тем стабильнее должно быть. Понятно? То есть если сложно, то как бы стабильно сложно. А не вот это вот, знаете, чуть лучше, чуть хуже, чуть лучше, чуть хуже. Нет, стабильно плохо, значит стабильно плохо. Чтобы люди как-то привыкли к этой стабильности немножечко, да? Хоть какая-то стабильность в этом мире должна быть. Ну і от поки там попередній блогер розказував про те, куди можна було би витратити гроші з бюджету, якби Росія раптом не хотіла би воювати, то чиновник Іркутської області каже про те, що слушайте, місцеві жителі, ви тут спрашуєте в мене, коли там опалювальний сезон, так от, ніякого опалювального сезону, купіть собі печі і грійтесь. Термін такої безпечності, ви як голова сім'ї, треба думати о надіжному теплоснабженні, переживати за життя і здоров'я своїх домочадців, за свою сім'ю. Тому я от, як госорган, я про те, що надіжність і життєзабезпечення – це пріоритети і для держави, і для сім'ї, в кінці концов, що тут живуть. Я ще раз хочу нагадати, що це ті, хто кричали «А у нас в квартирі газ! А у вас!» Це... території, яку називали бензоколонкою світу, тому що газу, нафти там жуй не хочу. Можеш її просто в банки набирати і консервувати собі на зиму. Але ні, саме в цій бензоколонці зараз радять купити собі печі і жити безпечно. А не вот это вот, сподіватися, знаєте, на власть. Які там дороги чотирьохполосні? Які там відремонтовані дитячі садки і школи? Які там відремонтовані заклади? Немає нічого. Печ собі купіть і живіть. А то, посмотри, на власть вони надіються. На власть надійся, а сам не плашай. Тому що поплашаєш, ще й налогами обкладуть за бездетність. От істочником денег для рішення демографічної проблеми должны стать налоги, взимаемые с малодетных и бездетных людей. При этом надо понимать, что под налог должны попадать не все. То есть, с одной стороны, это мужчины там, от 40, скажем, а женщины, с другой стороны, там, скажем, с 35 лет. И при этом надо разделить мораль и финансы. Если мы говорим о финансах, то, в общем, не так важно, по какой причине у людей нет детей. То ли это медицина, то ли они там не нашли партнера, то ли какая-то несчастная там любовь. Отмазки это... придумываете себе. Неважно на самом деле, либо какие-то физические недостатки. А важно то, что люди экономят приличные деньги на том, что у них нет детей. Вот... Ах, вы все экономисты! Много там себе наэкономили? А ну выворачивайте карманы. Экономят они. Ребенка им дорого заводить. Попридумывали тут тоже, знаете... Партнер не тот, денег нет, работать мне надо, квартиру купить, ипотеку выплатить. От же ж, а вы просто Скруджи Макдаки повідкладали бабла собі. Вот факт этой экономии должен быть основанием для того, чтобы к ним применялись меры повышенного налогообложения. Насчет общественной реакции на мои высказывания, если честно, за общественной реакцией не слежу. Мне это неинтересно. Я вообще занятой человек, у меня много дел, и тратить на это время, ну, я просто не хочу. Это во-первых. Во-вторых, ну, надо понимать, что далеко не все люди хотят платить. Вот это ваши отмазки, знаете, занятой человек, у меня много работы, и мне некогда следить. А вы следите. Іначе заставлять, знаєте, більш відповідальними справами займатися для продовження роду людського. Хоча Росія з родом людським не має жодного пункту соприкосновення. Ну і тут, знову ж таки, повертаючись до того, з чого розпочинали, для чого почалась СВО і що у підсумку мали би сказати в навчальних закладах студенти і викладачі, процитувала Машечка Захарова. Я вважаю, що це найкраща методичка, яку вона могла би озвучити. Так мають відповідати в школах, в навчальних закладах, в інститутах, викладачі, студенти. Для чого Росія розпочала СВО? Здесь іде не воссоединение народу. Здесь идет поглощение. Что будет дальше? Нужно же понимать, те люди, которых превращают
на глазах у всего мира людей другой национальности, другой культуры, другого этноса. Для того это делается, и так это делается, чтобы они утратили свою идентичность, будут рабами. Они будут не обслуживающим персоналом даже. Они будут безропотными рабами, не имеющими никаких прав. Они будут не просто вечно поражены в правах, у них этих прав не будет. Це саме те, заради чого Путін розпочав СВО. Це та його глобальна ідея, з якої розпочалося вторгнення в Україну в 2014 році. Беріть методичку, користуйтесь і будете знати, що відповідати Гурульову наступного разу. Вам всім дякую за те, що були зі мною, за ваші перегляди, за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, чекайте на наступний випуск. Повернусь до вас з новим обзором пропаганди. Па-па!